Печерський районний суд Києва відпустив під заставу Володимира Каськова, колишнього голову Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами. Про це у Фейсбуці написала прес-секретар Генпрокурора України Лариса Сарган. Протягом 5 днів він має внести 160 тисяч гривень застави. Як пише Сарган, захист надав суду довідку про повне відшкодування збитків, яких Каськів завдав державі. Також судді врахували, що у нього 5 неповнолітніх дітей. Тепер Каськів має здати всі закордонні паспорти, повідомляти, де перебуває, і з'являтися на першу вимогу до слідчого. Владислава Каськова екстрадували в Україну з панами минулої ночі. Про це повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Екс-чиновника підозрюють у тому, що 2012 року він привласнив близько 7,5 мільйонів гривень з держбюджету. Наприкінці березня 2016-го його оголосили в розшук. Затримали у Панамі. Там він просив політичного притулку, але йому відмовили. Сам Каськів твердить, що в Україну повернувся добровільно. Про це він написав у Фейсбуці. Я дійсно добровільно повернувся в Україну. Моя позиція проста – буду доводити свою правоту в суді. Для того, щоб припинити спекуляції щодо збитків державі, вирішив їх відшкодувати, незалежно від кінцевого рішення суду. З цих же причин вирішив самостійно оплатити переліт. Каськів не сам здався правоохоронцям, а лише погодився на добровільну екстрадицію. Про це журналістам повідомив генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, панама ухвалила екстрадувати Каськова впродовж 30 днів. Він міг оскаржити цей вердикт, але вирішив доводити свою правоту в українському суді. Також Луценко сказав, що генпрокуратура наполягала на арешті без права внести заставу. Генеральна прокуратура України не погоджується ні з заставою, ні тим більше з невеликим розміром цієї застави. Ми просили шанований український суд арештувати пана Каськова як людину, що підозрюється в особливо тяжкому злочині, а саме розкрадання державних коштів в особливо крупних розмірах, тим більше людина, яка схильна до втечі та переховання за межами України. Тим не менше, суд прийняв рішення про арешт і, згідно чинного законодавства, запропонував йому відповідну суму застави. Застава не є великою, з нашої точки зору, надто малою.